Десятку найкращих ігрових епізодів Суперліги 22 лютого відкриває форвард Азовмаша Менні Харріс, який блискавично пролітає увесь майданчик і на протилежному боці вибухає яскравим слем-данком. Даррел Мітчелл з Леонідом Степанишиним, напевно, влаштували змову, бо зі своїм алеюпом потрапляють мало не у кожну десятку туру. Цього разу ми віддаємо львів'янам 9-ту позицію. Денис Яковлєв вже давно захистив статус майстра здобування очок у надскладних ситуаціях. Однак ще одну чесноту українського форварда знають не усі. Вміння блокувати спроби суперників, причому двічі за 10 секунд, дозволяє Денису здійнятися на 8-й рядок. Столичні вовки нагострили клики, вийшли на полювання і пошматували оборону суперників яскравим алеюпом, якому роль асистента виконав Ентоні Гудс, а Джаред Джонс соковито вгатив згори. Це 7-ма позиція. Олексій Печеров застрибує. Ні, він радше підминає під себе 6-те місце, забиваючи згори через суперника та ще й з фолом. П'ятий щабель у реактивних черкаських велетнів Максима Івшина, який віддає блискучий пас, і Вінсента Хантера, котрий обертається на 360 градусів і заробляє бали в емоційному стилі. Оду асистентським навичкам Олександра Панченка співаємо на 4-му рядку, де плеймейкер Дніпро Азота стягує на себе увагу опонентів, дивиться в один бік, а прихований та ще й результативний пас віддає в іншому напрямку. Бронзову сходинку посідає форвард Вовели Кіндел Дайкс із цілим букетом блокшотів, які він роздав напередодні Дня захисників вітчизни маріупольським гостям. Вище із власним шедевром під назвою «Алеюп» дніпродзержинський тандем Дерік Зімерман Сем Малдроу. Суперники навіть не збагнули, що відбулося. Кільце ж ледь встояло під шаленим бомбардуванням. А верхівку окупували витвори баскетбольного мистецтва від івано-франківської команди повітряних акробатів. Вони настільки довершені, що їх неможливо розділити. В обох на завершальній стадії Кевін Тікс, а роль асистентів по черзі виконують Юджин Лоуренс і Павло Буренко. Усім трьом від нас подяка у вигляді першого місця десятки найкращих епізодів Суперліги 22 лютого.